Thank you. А ти ж щодо чого, чи варто їхати, чи ні? Я працювала цей менеджером внішньоекономічної діяльності. У нас була приватна фірма, і ми просто займалися перевозками, скажімо так. В основному з Китаю я займалася. Там інші колеги там з іншої країни. Я займалася перевозками по Одесі в контейнерах. Ми працювали це з одним магазином і просто йому поставки робили. Як здоров'я родителей? Слава Богу, все хорошо. Привіт. Вам теж всіх благ. Міра, здоров'я. Щоб було все хорошо. Работали, а потім нам сказали, що у фірми нету денег. Так що давай до свидання. І всю фірму нашу закрили. Да, розпалась. Розпалася фірма, і ще й склад бомбанули в Гостомелі. І, коротше, і все, сказали, нету денег, і до свидання. Да. Працювала, теж були свої плани на неї. А зараз з роботою це капець. Hello, Марджо Дюрісіс. Так що так, це стало на біржу. Тоже цілий місяць. Мене не менше місяця не могли поставити на біржу. З Руслана Казахстана. Марджо Джусіс. Thank you very much. Та да, важко. Ну, якщо десь працювати, може, там касиром в якомусь там АТБ, Сільпо, Велмарті і так далі, то може і швидко знайдеш роботу. Або якщо таким працювати десь, ну, не дуже, як скажуть, а якщо десь працювати в якійсь фірмі або на якійсь, не знаю, нормальній там, я не знаю, професії, то дуже тяжко. Зараз звільняють всіх. У мене от навіть знайома моя. Ми з нею побачились, вона працює в епіцентрі. То вона казала, що в неї, типу, дуже багато колег звільнили. Но вона працює іменно не в продажах, а вона менеджером працює. Вона, типу, на сайті товар розписує. І казала, що дуже багато людей в них звільнили з роботи. Потім друга подруга працювала в Сінєву. Їх звільнили половину, тому що сказали, нема грошей платити їм зарплати. Повір мені, ти не одна така, в мене теж ситуація, тільки вона почалася цього місяця 3-4 назад. Та да. Hello, Vincent Senzo. I am from Ukraine. Thank you very much. I look you angel. Там німп. Ой. Але нічого. Я смотрела «Секрет». Смотрела. Мне нравился. И я тоже плакат себе делала.
І все збилось, між прочим, все, що я там напечатала. Yes, I'm from Ukraine. Хороших, приємних снів. Тобі також. Солодких снів, спокійної, тихої ночі. Ні, я вже йду, буду спати. Так що всім на добраніч, солодких снів. Була рада всіх бачити. І це, бо я теж зранку не встану, якщо зараз не піду. Вже 3 години в нас. Що такі справи. Все. На добраніч, солодких снів. Good night, my dear. I come back to home, tomorrow. Evening. Maybe 10 o'clock, maybe 11 o'clock. О, Ліка, ти теж не спиш? Хай. Да, я зайшла в 12 годин і до сих пор не можу вийти. Ну, я вже виходжу, бо мені завтра вставати рано. Hello, very beautiful, where are you from? I'm from Ukraine, thank you very much. Шломчик, Ізраїль на зв'язі. Да, я пропала. Нет, у меня карие глаза. Так. Це просто буде до ранку. Віка, я не знаю чого. У мене сьогодні якийсь прям прорив. У мене стільки глядачів не було ніколи. Я не знаю, що це сьогодні сталося. Але, блін, завтра рано вставати, і я ніяк не можу вийти. Ну, да, сутки. Привіт. Хай. Good night. Thank you very much. Thank you, thank you. О, Ігор, ти переименувався? Ти бачиш, як я казала, я зайду на трошечки і піду спати, подивишся, скільки годин. Ну, у мене такі карі зелені. Трохи карі, трохи зелені. Це в рекомендаціях. Я дуже рада. Чого іменно сьогодні?